Дякую вам за вашу працю, за вашу енергію. Нехай все в нас буде добре. Дякую. Ми дуже задоволені тим, що сьогодні дуже багато талановитих дітей зібралося на асамблеї, понад 500 учасників. І журі дуже складно було визначитись, хто з них такі найкращі. Тому було багато дублюючих лауреатських місць. Нам дуже приємно, що взяли участь у нашій асамблеї пів країни, 13 областей. І ми чекаємо наступного року на ювілейній асамблеї ще більше не лише регіонів України, а також і інших учасників з інших країн. Ми чекаємо не лише Грузію і Польщу, а й інші країни, які, будемо сподіватися, завітають на асамблею 2019.